У затишній залі обласної бібліотеки для дітей імені Панаса Мирного зібралися керівники книгозбірень з різних районів Полтавщини. Обговорюють ефективну взаємодію дитячих та шкільних бібліотек в інтересах читача дитини. Нині розповідають, аби привернути увагу учнівської молоді до книги, у своїх закладах влаштовують різноманітні просвітницькі заходи. Стараємося проводити інноваційні форми, такі як і бібліомарафони, і бібліокреативи проводимо. Дуже багато нам допомагає наша Полтавська обласна бібліотека, яка нам надає такі ідеї, а ми їх втілюємо в життя. І завдяки цим заходам до нас приходять більше діток. Пріоритетними у роботі і дитячих, і шкільних бібліотек наразі є кілька основних напрямків. Зараз більше увага приділяється духовно-патріотичному вихованню молоді, так, в зв'язку з нашими сьогоднішніми подіями. Тобто акцент робиться на це. Але крім цього, ми проводимо і інші заходи, які пов'язані там з народознавством, з історією, з краєзнавством і іншими напрямками. Учасники семінару говорять, робота сучасної бібліотеки неможлива без застосування новітніх інформаційних технологій. Це, по-перше, створення електронної бази документів, тобто електронних каталогів. Всі заходи, які не проводяться, вони завжди йдуть з використанням цих новітніх технологій, різноманітні презентації, відеоуроки. Подібні ж семінари-практикуми дозволяють бібліотекарям обмінюватися досвідом, допомагають в удосконаленні своєї діяльності та ефективному просуванні інноваційних послуг.